Хореограф Олександр Лещенко виступив на шоу «Америка має талант». Танцюрист представив номер у кубі з використанням голограми, на що отримав 4 так. Зали судді були вражені відпрацьованою технікою та пластикою. За словами артиста, ідея номера народилась кілька років тому, на його ювілей, та чекала зіркового часу. Завжди в нас, в принципі, така була мрія потрапити в Америку на цей проект саме з цим номером, показати його там, але не було якось змоги, то карантин, то війна, і все якось не складалось, тому цей вже номер існував, і ми отримали пропозицію від America's Got Talent приїхати і показати саме цей номер. За мультимедійні інсталяції виступу відповідала українська компанія Magic Innovation. Вони створили 4D-голограму. Проєктори для виступу надали в Америці, а от 35-кілограмовий куб Саша віз з України. Цей номер чоловік розглядав як можливість нагадати світові про батьківщину. Якщо чесно кажучи, ми не сподівалися на таку реакцію. Коли ми сказали, що ми з України, да, коли люди встали, коли вони аплодували, до речі, хвилини дві. Ми дуже щасливі, що в нас була можливість сказати про Україну. Через виїзд Олександра за кордон на нього линула хвиля хейту у соцмережах. Чоловік пояснює, це робоча коротка поїздка. Я повернувся, я нікуди не тікав. Я поїхав, щоб представити країну і повернутися назад додому, тому що я маю бути тут, як і всі українці. Це не перші здобутки Олександра. Уродженець Олександрії неодноразово брав участь у танцювальних конкурсах, де отримував призові місця. Його знають як хореографа, який представляв колишній Кіровоград на шоу «Майданс». Команда тоді здобула перемогу, отримавши 1 000 000 гривень. Наразі Олександр готується до півфіналу, який відбудеться у серпні. По секрету повідомив, що наступний номер буде про українське. Марія Матюнькіна, телевізійні новини CBN.